Мої вітання у програмі «По суті» заступник начальника управління молоді та спорту Сумської облдержадміністрації Ольга Різніченко. Доброго дня. Доброго дня. Ольга Борисівна, я знаю, що цього року на конкурс молодіжних проєктів було виділено рекордну кількість коштів. Це більше, ніж 1,5 мільйона гривень. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці проєкти, куди кошти ці використовувалися. Ну, скажімо так, я би не сказала, що це рекордна кількість коштів, але дійсно вона як для Сумської області, так і в принципі, якщо порівнювати з іншими областями України щодо виділення саме фінансування з обласного бюджету, саме на конкурс проєктів, тобто на підтримку проєктів громадських організацій, ця сума дійсно достатньо велика, значна, але це один із пріоритетів нашої діяльності, діяльності нашого управління, яке ми проваджуємо фактично з 2006 року. В цьому році ми дійсно провели конкурс проєктів на загальну суму 1,6 мільйона гривень. Це найбільша сума із всіх років, коли проводився конкурс проєктів. В цьому році також, крім значного фінансування, є певна інновація. Ми проводили конкурс за, фактично ми проводили два конкурси. Якщо зазвичай це був один конкурс, але було декілька пріоритетів молодіжної політики, в цьому році ми для себе в рамках, знову ж таки, обласної програми національно-патріотичного виховання прийняли таку позицію. 1 мільйон із 1,6 мільйона був виділений на проведення конкурсу проєктів за різними пріоритетами молодіжної політики і молодіжної програми, і 600 тисяч гривень – це був конкурс проєктів виключно за напрямком і пріоритетом національно-патріотичного виховання. В цьому році є у нас, як управління, якщо там аналізувати нашу діяльність, у нас є інший рекорд. В цьому році на участь у конкурсі була подана рекордна кількість проєктів. Так, у нас було подано 84, якщо я не помиляюся, заявки. З них переможцями конкурсу, обох конкурсів, стало 32 проєкти від 20 громадських організацій. Кошти виділяються, верніше, вони виділяються і розподіляються згідно затвердженого механізму. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, рішення приймає не управління, рішення приймає конкурсна комісія. В цьому році, знову ж таки, таких конкурсних комісій було дві. Вони складалися з представників засобів масової інформації, з представників структурних підрозділів, які відповідно опікуються і працюють з дітьми та молоддю, і в першу чергу з представників експертів, які займаються молодіжними питаннями і питаннями національно-патріотичного виховання. Власне, саме ці комісії приймали рішення, які проєкти підтримати, яку суму коштів виділити, які проєкти є більш цікавими, яка географія цих проєктів. Мені приємно відмітити, і це також, скажімо, один із наших шляхів розвитку, які ми для себе ставимо і досягаємо, одна із наших основних цілей, щоб кошти обласного бюджету, які виділяються для підтримки молоді, для підтримки громадських організацій, мали більш ширшу географію. Зазвичай ми так проаналізували діяльність за попередні роки, і, ну, знаєте, стереотипно так прийнято, що кошти виділяються з обласного бюджету, але більшість заходів зосереджується в обласному центрі. Певна логіка в цьому, звісно, є, адже дійсно більша кількість молоді в місті Суми, це обумовлено тим, що тут у нас вузи знаходяться наші обласні, тут більше студентів, але тим не менше, молодь у нас є скрізь, молодь є по всій області, особливо важливо зараз підтримувати молодь, яка проживає в новостворених об'єднаних територіальних громадах, тому, власне, за останні роки і говорячи про конкурс проєктів, ми можемо спостерігати тенденцію до розповсюдження географії цих проєктів, тобто підтримуються проєкти, які за своєю локалізацією, за місцем проведення проводяться і для молоді, і на місцях, в районах, в містах, в ОТГ, в селах нашої області. І це позитивно, адже молодь на місцях відчуває, що є якась фінансова, організаційна, методична, інформаційна підтримка їхніх ініціатив. А, наприклад, які це проєкти? От у нас проєкти, якщо брати географію, то проєкти у нас перемагали і в Шості, і в Великій Писарівці, і з Недригалівщини, і з Охтирщини, і з міста Ромни, і з Серединобуди. Ну, фактично, от у нас за останні роки фактично кожен район, Ямпільщина, знову ж таки, кожен район географічний, да, нашої області охоплений і підтриманий, скажімо так. По якої це тематики проєкту? Може, якісь приклади? Дивіться, от я говорила, що у нас проводилося два конкурси. Один конкурс за напрямком виключно національно-патріотичного виховання. Тут підтримувалися патріотичні проєкти. Було багато проєктів, які
Ну, як багато, нормальна кількість проєктів, які проводилися у форматі наметових таборів, вишкільних наметових таборів, зокрема, от проєкти в шостки «Лицар честі», який проводився і названий на честь загиблого героя АТО Івана Євдокименка. Проєкт уже він традиційний, скажімо, став, але від цього не стає більш ефективним, який проводиться на Ямпільщині, патріоти Ямпільщини. Решта, мільйон гривень, який виділявся на інший конкурс, ці проєкти стосувалися кількох пріоритетів. Сюди належить неформальна освіта, здоровий спосіб життя, зайнятість молоді, підтримка молоді з тимчасово окупованих територій. Тобто такі пріоритети підтримувалися. Конкурс проєктів – це конкурс, який проводиться для громадських організацій. Тобто подаються громадські організації. Відповідно до законодавства, участь можуть брати, якщо, наприклад, це конкурс з для проєктів національно-патріотичного спрямування, це не означає, що мають брати участь лише громадські організації національно-патріотичного спрямування. Це може бути будь-який інститут громадянського суспільства, але суть проєкту має бути в національно-патріотичному вихованні молоді. Учасниками цих проєктів і організаторами, співорганізаторами, реалізаторами цих проєктів знову ж таки може виступати будь-який контингент. Починаючи, от у нас був один проєкт, який реалізовувався, якщо я не помиляюсь, на Білопільщині. Він полягав в тому, що вчитель організував дітей, причому це діти були молодшого і середнього шкільного віку. Діти протягом літнього періоду вивчали місцевість свого рідного краю, вони географічну ландшафтну місцевість, але водночас вони збирали лікарські рослини. Потім вони сушили і виготовляли чайні пакетики з лікарськими травами, і потім ці пакетики передавали учасникам АТО. Тобто за дії учасниками проєкту були виключно діти, і захищати навіть приїжджали цей проєкт школярі. Але організатором були вчителі цієї там школи, яка створила громадську організацію. Є проєкти учасниками, верніше, які реалізовуються вже дорослими людьми, але проєкти розповсюджені і розраховані на молодіжне середовище, на молодіжну аудиторію. От, наприклад, у нас проєкт в минулому році був проєкт, який подавався від громадської організації «Сокмо», чи від молодіжної педагогічної спілки, не пам'ятаю, їх багато. Можливо, ви чули, була презентація «Лото. Козацька спадщина Сумщини». Гра була розроблена в рамках проєкту «Гра. Козацька спадщина Сумщини». Розробила її реалізаторами цього проєкту. Була доволі невелика творча група авторів з числа краєзнавців, з числа працівників Центру позашкільної освіти, з числа істориків. Тобто невелика група ініціаторів розробила цю гру, виготовили цю гру. Але цю гру отримала фактично кожна школа нашої області, кожен позашкільний навчальний заклад, кожна громадська організація. Тобто в цьому році вони подали, ця громадська організація також подала подібний проєкт, але вони будуть створювати краєзнавчу гру. Якщо я не помиляюсь, вона буде називатися «Суми поля» по принципу монополії, але яка також буде розповідати про історію рідного краю. З цих 32 проєктів, які перемогли, скільки вже реалізовано, скільки ще? Скажімо, от пройшло півріччя, реалізовано так, щоб от повністю реалізовано, закінчили свою реалізацію близько, якщо я не помиляюся, близько 12 проєктів, але більше, ніж половина проєктів стартонули. Ну, тобто є проєкти, які там почали перший етап проєкту, уже скінчився, восени буде другий етап проєкту. Більша половина вже принаймні стартонула точно. Угу. На зараз літній сезон, вже триває оздоровча кампанія. Частково це компетенція вашого управління. Розкажіть саме, чим ви займаєтесь? Донедав, я б сказала так, що до недавнього часу це була компетенція, не скажу виключно нашого управління, компетенція щодо координації і контролю за ходом оздоровчої кампанії, це була компетенція нашого управління дійсно. Але відповідно, знову ж таки, до чинного законодавства, на рівні держави, на рівні центральних органів виконавчої влади, це питання курує, координує Міністерство соціальної політики. Відповідно, функції щодо координації і контролю були передані і у нас в області, і це логічно, Департаменту соціального захисту населення. Але тим не менше, це не означає, що ми забули про оздоровлення, або що ми їм не займаємося, ми завжди цим питанням опікувалися, ми завжди спілкувалися і контактували, і продовжуємо контактувати з дитячими закладами оздоровлення і відпочинку. Власне, ми, оздоровча кампанія триває в літній період, але стартує її підготовка фактично з січня місяця чи навіть з грудня, коли затверджується бюджет, коли лобіюється питання виділення коштів, прогнозується обсяг цих коштів. Фактично цими питаннями займалося наше управління. В цьому році
З обласного бюджету ми, як управління, є розробником обласної програми оздоровлення і відпочинку. З обласного бюджету на придбання послуг з оздоровлення і відпочинку, тобто на придбання фактично путівок для дітей пільгових категорій, виділено близько 12 мільйонів. Але ці кошти, розпорядниками цих коштів є не лише наше управління. Сюди входить також до переліку розпорядників Департамент освіти, Департамент соціального захисту і Служба у справах дітей. Ми безпосередньо, як управління молоді та спорту, і це також певне досягнення нашої області. От нам виділили в цьому році, ми пролобіювали, скажімо, да, нам виділили 9,5 мільйонів. Але в переважній більшості областей України от кошти виділяються в якомусь одному головному розпоряднику на рівні області. Цей розпорядник проводить тендерні закупівлі, придбає путівки в ну, там, 1-3 якихось оздоровчих заклади і дітей всієї області спрямовує в ці заклади. Ми, ну, наскільки мені відомо, фактично єдина область, яка вже понад 10 років поспіль більшу частину коштів обласного бюджету розподіляємо субвенцію на міста і райони нашої області. І цей принцип уже неодноразово доводив свою ефективність. От нам виділили 9,5 мільйонів, 8 із них ми розподілили в усі міста, райони і ОТГ області. Причому розподілили не просто, хто скільки там попросив або як ми там вирішили. Ми запровадили певний механізм, певну пропорцію розподілу. Якщо донедавна, до 2016 року, ми розподіляли ці кошти пропорційно кількості дітей шкільного віку, яка проживає на відповідній території. Ну, наприклад, якщо в місті Суми проживає 24% дітей шкільного віку всієї області, вони отримують 24% там від загальної суми. Да? Але з 2016 року ми знову ж таки зрозуміли, що є у нас об'єднані адміністративно-територіальні одиниці, є міста і райони, які користуються таким механізмом і чітко розуміють, що область кошти дасть, відповідно, в місцевому бюджеті можна їх не передбачати або передбачити якийсь мінімум. І ми з 2016 року змінили принцип розподілу цієї субвенції. Так от на сьогодні ми розподіляємо 50%, тобто 4 мільйона, пропорційно кількості дітей, так як воно і було, а 50% розподіляємо пропорційно кількості коштів місцевого бюджету, які виділялися безпосередньо на придбання путівок. Це показало нам значний ефект бюджетного фінансування на оздоровчу кампанію, але адже це стимулювало місцеві бюджети. Чітко керівники на місцях зрозуміли, що якщо ми не попіклуємося про своїх дітей тут на місцях, з місцевого бюджету, ми не отримаємо фінансування з області, або це фінансування буде мізерне. Цим механізмом користуються активно об'єднані територіальні громади. Вони також передбачають кошти в місцевих бюджетах, відповідно отримують більше з обласного і мають можливість більшу кількість дітей пільгових категорій направити в табори. Також перевага такого механізму нам дозволяє зберегти мережу наших дитячих закладів. Ну, чи, наприклад, ми б як управління придбали, знову ж таки, згідно тендерних процедур, путівки в якийсь один чи два табори, чи так зможе у нас, от мережа закладів нараховує 25, це з санаторієм Ровесник, санаторієм профілакторієм Ровесник, плюс 3 офіційних, 4 вже офіційних наметових табори. Да? От 28 фактично чи 29 закладів оздоровлення і відпочинку, які розташовані по всій області. І от, наприклад, отримала там Серединобудські райони і Знобногородська громада кошти субвенції обласного бюджету. Вони стали їх розпорядниками. Звісно, логічно, вони не повезуть ці кошти в місто Суми. Вони виділять ці кошти на придбання путівок в свій заклад. Заклад таким чином отримає фінансування і продовжує працювати. Тобто, ну, логіка і ефект від такого принципу доведений, він доволі гарно працює. Згідно планових показників, зазвичай ми ставимо собі план 50% від загальної кількості дітей шкільного віку. Як показує досвід, кожного року оздоровлюємо десь 53-54%. Мається на увазі і оздоровленням, і відпочинком. Тобто, діти перебувають і в пришкільних таборах. Фактично, більшість дітей, ті, що планувались в пришкільних таборах за червень місяць, їх вже пройшли. І стаціонарні табори, тобто оздоровлення, яке триває від 21 дня.